Сьогодні, 8 липня, о 5:30, до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік пошкодив надмогильні пам'ятники та хрести на кладовищі у місті Стрий. На місце події виїхали усі співробітники територіального підрозділу поліції. Під час обстеження території кладовища було виявлено зловмисника. Ним виявився 20-річний мешканець з міста Стрий. Він був затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Встановлено, що загалом чоловік пошкодив 59 надмогильних пам'ятників та надгробків. За фактом осквернення та руйнування могили борців за незалежність України, розпочато досудове розслідування, санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 5 років. Встановлюються усі обставини події, призначені експертизи.